Тарута – це етно-рок-фундація, тому вдихати нове життя в пісенну архаїку для музикантів – звична справа. І перечитувати по-новому Шевченка, як наше все, надаючи йому нового звучання на музичній сцені, теж, очевидно, нескладне завдання для Тарути. Більше того, вони вважають, що Шевченко, якби жив сьогодні, то був би типовим хіпстером, таким собі молодим, незалежним інтелектуалом, який любить артхаусне кіно, сучасну літературу, авангардне мистецтво, гарний одяг. Зрештою, він таким і був. Згадайте, Шевченко любив Моцарта, Мендельсона, Бетховена, любив гарно одягатися, чого вартий хоча б його білий костюм, який досі експонується у меморіальному будиночку у Шевченківському провулку у Києві. А для конкурсу, для нової пісенної Шевченкіани, Тарута вибрала безтурботний вірш «Ой, гоп, не пила». І зараз ми почуємо, що у них вийшло. Дворі, і на дворі, спрежонатиму двох.